Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. У Тернопільській художній школі імені Михайла Бойчука об 11 годині діти почали малювати на сторінці книги «Соборна Україна очима дітей». Розмір аркуша книги – 1 метр на 50 сантиметрів. Зараз на місці перебуває наш кореспондент Марія Котенко. Марія, розкажи, будь ласка, що малюють діти і в яку область передадуть книгу? Книгу передадуть далі у Волинську область. Діти протягом 2 годин малювали розгортку. На ній зображене сонце, голуби, птахи миру, церква. Поряд зі мною знаходиться директор художньої школи Тернополя Сергій Музика, і він розповість детальніше. Тернопільська художня школа імені Михайла Бойчука з приємністю взяла участь в естафеті «Єднання». Був створений малярський проект «Соборність очима дітей». Створена монументальна композиція, яку би ми назвали «Тернопілля від Трипілля в майбуття». Дійсно, діти трудилися майже 2,5 години і створили фантастичну візію, яку ви згодом, мабуть, побачите, де у символах, в кольорі, в лінії сотворили чудове історичне полотно. Ми віримо, що ця робота, вона енергетично збагатить ту ідею України, соборності України, про яку ми завжди мріяли. Дякую за увагу. Нагадаю, з нами на зв'язку була наш кореспондент Марія Котенко. Зазначу, всеукраїнська акція «Естафета єднання», під час якої передають книгу «Соборна Україна очима дітей», стартувала 1 грудня 2018 року у місті Фастів на Київщині, де 100 років тому уклали передвступний договір Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Фінішує «Естафета єднання» 22 січня на Соборній площі у Києві, де відбудеться всеукраїнське віче. Річній пасажирці автомобіля Hyundai, яка травмувалася внаслідок ДТП у селі Ступки Тернопільського району, роблять операцію. Зараз вона перебуває в ортопедо-травматологічному відділенні Тернопільської обласної університетської лікарні. Ще 2 пасажирів з автомобіля Nissan оглянули і відпустили додому. Вчора о 17:20 доставлена швидкою допомогою пацієнтка Трачук Соломія, 21 рік, з місця ДТП. Діагностовано і поєднано тороко-скелетну травму, висунуло закритий струс, закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, перелом лівої стегнової кістки, забій грудної клітки і малий пневмоторакс зліва. На даний час пацієнтка знаходиться в операційній і зараз буде ургентно прооперована. І буде виконано металосто-синтез стегнової кістки. Вчора так само після близько 17:40 доставлено швидкою допомогою ще 2 пацієнтів з даної ДТП, це чоловік з жінкою. Вони оглянуті суміжними спеціалістами, оглянуті нейрохірургом, лікарем-ортопедом-травматологом. Їм виставлено поверхневі травми, забої м'яких тканин. В стаціонарному лікуванні немає потреби, вони не потребують, вони скеровані на амбулаторне лікування за місцем проживання. Зазначу, аварія трапилася вчора о 17 годині. Про це повідомив черговий обласного управління цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. Про деталі ДТП сьогодні ми дізналися у патрульній поліції Тернопільщини. Вчора близько 17 години на лінію 102 надійшло повідомлення про ДТП з потерпілими на автодорозі М12. За попередньою інформацією, водій автомобіля Hyundai, який рухався в напрямку міста Тернополя, за попередньою інформацією, не витримав безпечної дистанції, швидкості, виїхав на зустрічну смугу, здійснив бокове зіткнення з автомобілем Volkswagen і в результаті вже чого далі виїхав на зустрічний рух і здійснив лобове зіткнення з автомобілем Nissan. На превеликий жаль, водій автомобіля Hyundai загинув на місці пригоди, а пасажирку автомобіля доставлено в медичний заклад. Також за допомогою звернулися водій і пасажир автомобіля Nissan. Обставини події встановлює слідчий. На цих фото, які нам надали працівники патрульної поліції Тернопільщини, ви бачите наслідки ДТП. Сьогодні близько 8 години ранку поблизу міста Зборів трапилася ще одна ДТП, повідомив командир батальйону патрульної поліції Тернопільщини Павло Денькович.
Надійшло повідомлення на лінії 102 про те, що на автодорозі М-09 неподалік міста Зборова водій автомобіля Рено не справився з керуванням і також здійснив зіткнення з автомобілем Volkswagen з бусом. За попередньою інформацією, за медичною допомогою звернулося 5 осіб. Зазначу, внаслідок автопригоди водія і пасажирку автомобіля «Рено» та двох пасажирів «Фольксвагена» госпіталізували у Зборівську центральну районну лікарню. Чоловік у важкому стані у реанімації, жінка у стані середньої важкості. Зараз вона перебуває у відділі травматології. Про це нам телефоном повідомив черговий лікар Зборівської центральної районної лікарні, який не назвав свого імені та прізвища. Архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу з російської церкви до Тернопільської єпархії Православної церкви України. Це Тернопільська єпархія Православної церкви України. Звернення від парафіян села Кордишів привезла одна із них Світлана Стельмащук. За її словами, церкві Пресвятої Богородиці у Кордишеві 105 років. Із 450 парафіян храму щонеділі на богослужіння ходять близько 60 людей. Мої прадіди цю церкву будували. І за переказами моїх батьків і моєї бабусі, вона була перша похресниця в цій церкві. В ті часи, коли ще не вінчалися люди, то я в тій церкві вінчана. Мій син хрещений в цій церкві. Ми багато років вже йдемо до того, щоб наша церква належала саме до української. Люди віку моєї мами входили в церкву, вони розуміли, вони мову розуміли, вони все розуміли. А вже як на сьогоднішній день в церкву ходить моє покоління, то нам вже важко зрозуміти те, що, яка відбувається служба. Багато не розуміють і переконані категорично, що вони будуть приходити в церкву тоді, коли там буде рідна наша українська церква. І вони також, як і ми всі, хочуть чути в своїй рідній церкві рідну українську мову. Ми виконуємо обов'язки старости зараз, бо ми в громаді. Ми з таким проханням звернулися до владика Нестора. Просимо вашого благословіння прийняти нашу громаду під юрисдикцію Тернопільсько-Кременецької єпархії Православної церкви України. Тут ми маємо підписи уповноважених, які звернулися з таким проханням, а тут маємо підписи тих людей, які були присутні на зборах. Ну, протокол є. Є люди, які з певних причин, там, чи по хворобі, чи не були повідомлені, чи не змогли прийти з певних там обставин. Вони дзвонили, просили, і такі списки додаткові на сьогоднішній день у нас є, і вони ще відкриті, і люди, які ще не встигли підписатися, вони йдуть, підписують добровільно. За словами Світлани Стельмащук, із 56 парафіян, які були присутні на зборах 31 грудня, за перехід релігійної громади до Православної церкви України підписалися 48 людей. Саме прохання я з радістю приймаю, підписую. Дякую. Дуже дякую. Так, сьогодні 11. Наступним кроком після цих зборів буде реєстрація статуту громади вже в новій редакції, який вже буде відповідати новому статусу, новій церкві. Повинні відбутися збори, де буде зачитаний проєкт статуту. Повинні люди проголосувати, що вони підтримують такий статут своєї громади. І після того вибрати 10 людей, які будуть представляти громаду перед органами влади, які заповнюють відповідні документи. В цих питаннях тут повністю допоможе наша канцелярія єпархіального управління, і подаються ці документи в обласну адміністрацію, де вони розглядаються і підписуються головою обласної державної адміністрації. Обласна адміністрація має до 3 місяців на розгляд. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Світлана Стельмащук каже, 31 грудня на зборах парафіяни попросили отця Юрія, який служить у церкві, очолити їхню релігійну громаду і разом з нею перейти до Православної церкви України. Люди попросили отця дати їм відповідь до водохреща. Поки що священник рішення не прийняв. За словами архієпископа Тернопільського Кременецького Нестора, після переходу парафіян храму у селі Кордиші до Православної церкви України, у храмі правитимуть українською мовою. Під час богослужінь згадуватимуть главу Православної церкви України епіфанію Фанія, і після служб Божих молитимуться за Україну.
Сьогодні в німецькому місті Обергоф спортсмени вийдуть на старт у спринтерській чоловічій гонці в рамках четвертого етапу Кубка світу з біатлону. У складі української команди дебютуватиме у сезоні Руслан Ткаленко. Спринтерська гонка на 10 кілометрів розпочнеться о 15:30. У складі чоловічої команди України Артем Прима під другим стартовим номером, тернополянин Дмитро Підручний під 21-м, Сергій Семенов під 80-м та Руслан Ткаленко під 104-м стартовим номером. Зазначу, вчора у спринтерській гонці серед жінок на 7,5 кілометрів 35-ї фінішувала тернопільська біатлоністка Анастасія Меркушина. 12 січня вона на Кубку світу у Німеччині візьме участь у гонці переслідувані. Загалом у спринті взяли участь 5 українок. Тернополянка Анастасія Меркушина виступила під 10-м номером, Юлія Джима під 20-м, Віта Семеренко стартувала під номером 28, Валя Семеренко під номером 52 і Юлія Журавок під номером 93. За результатами спринту Віта Семеренко посіла 6-те місце, Валя Семеренко 65-й, Юлія Джима 68-й, Юлія Журавок 86-й. Перше місце в італійки Лізи Вітоці, друге посіла французька біатлоністка Анаїс Шевальє, третє у шведської спортсменки Ханни Еберг. У загальному рейтингу станом на зараз серед жінок на першому місці італійка Доротея Вірер, на другому словацька спортсменка Пауліна Фіалкова, третьому італійка Ліза Вітоці. Олена Підгрушна, яка вчорашній спринт пропустила через проблеми зі здоров'ям, на 22-му місці. Юлія Джима на 27-му, Анастасія Меркушина на 30-му, Валентина Семеренко на 34-му місці. Слідом за нею розташувалася Віта Семеренко, Юлія Журавок на 57-му місці. У загальному рейтингу станом на зараз серед чоловіків на першому місці норвежець Йоханнес Тікнесбьо, на другому росіянин Олександр Логінов, на третьому австрієць Зімон Едер. Українські біатлоністи посідають такі місця: Артем Прима 27-ме, слідом за ним йде Дмитро Підручний, на 36-му місці Сергій Семенов, Артем Тищенко на 65-му місці. Зазначу, четвертий етап Кубка світу з біатлону триватиме до 13 січня. У ньому беруть участь 11 біатлоністів з України. Переглянути пряму трансляцію змагань ви можете на UA-біатлон. Як виступили наші спортсмени, ми розкажемо у наступних випусках новин. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня вам розповість моя колега Соломія Струс о 17-й годині. Залишайтеся з нами.